Про соціально-економічний розвиток Комсомольська у вступній доповіді розповів міський голова Сергій Супрун. Він зазначив, що навіть за складних соціально-економічних умов в країні місто має стабільне наповнення бюджету і перспективи розвитку. Завдяки успішній роботі бюджетоутворювальних підприємств Полтавського та Єристівського гірничо-збагачувальних комбінатів бюджет Комсомольська сьогодні становить понад 430 мільйонів гривень на рік. Податки цих двох потужних промислових підприємств сягають майже 70% від загальної суми надходжень до міського бюджету. Нині Комсомоль займає перше місце не тільки в області, а й в Україні за багатьма показниками соціально-економічного розвитку. Ми маємо перше місце серед міст обласного значення та й України по рівню середньої заробітної плати, яка на сьогоднішній день складає 4737 гривень. Це на 49% більше від середнього показника по Полтавській області і на 36% більше від показників в цілому по Україні. Полтавський та Єристівський ГЗК відіграють також значущу роль у покращенні умов життя мешканців Комсомольська. Між міською владою та підприємствами укладено угоди про соціально-економічне партнерство щодо додаткового фінансування, яке йде на утримання та реконструкцію об'єктів галузей охорони здоров'я, освіти, фізкультури і спорту та культури. Сума додаткових коштів, які отримує місто завдяки такому партнерству, складає майже 50 мільйонів гривень на рік. Сергій Супрун подякував народному депутату Константинові Живаго та голові правління ВАТ ПГЗК Вікторові Лотоусу за активну співпрацю із міською владою та соціальну відповідальність підприємств. Міський голова вручив Костянтинові Живаго відзнаку «Почесний громадянин Комсомольська» та трендовий подарунок – вишиту сорочку. Народний депутат при цьому зауважив, що при нагоді одягне її для одного з візитів до нашого міста. Також відзнаки Комсомольської міської ради «Вдячність громади» отримали генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю Єристівський ГЗК Микола Горошко, заступник голови правління відкритого акціонерного товариства Полтавський ГЗК з фінансових питань Микола Кладіїв та лікар загальної практики, сімейний лікар поліклініки «Медичний центр ПМСД» Наталія Савельєва. Голова правління відкритого акціонерного товариства «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат» Віктор Лотоус під час свого виступу зазначив, що підприємство є унікальним. У виробничому процесі застосовано технології, що не мають аналогів на пострадянському просторі. Обсяг капітальних вкладень в модернізацію виробництва за останні 7 років становить понад 1 мільярд 600 тисяч доларів. Ефективне впровадження технологічних інновацій дозволило Полтавському гірничо-збагачувальному комбінату суттєво збільшити обсяги виробництва продукції. Рост об'єму производства добичі руди составило 44%, увеличили ми об'єми производства акатиші на 20%. Особливо значительний стремительний рост таких показателів, як руди і акатиші, произошов останній 13-14 год, це коли іменно в повній мірі почали реалізовуватися програма акціонерів, і ми почали добувати руду на Єристівському горнообійдітельному комбінаті. Іменно зробили акцент на те, що іменно це обстоятельство привело до добичі і руди, значительним і, саме головне, до производства акатиші. Практически ми на 45% увеличили об'єм акатиші, так називаємо, преміум качества, це 45%. 2015 року Полтавський ГЗК навіть за умов промислової кризи в Україні продовжує нарощувати обсяги виробництва. За перший квартал цього року підприємство вже поставило кілька рекордів. В феврале практически 100% об'єму производства акатиші составило преміум качества, 65%. Это практически стало возможным, потому что мы внедрили производство технологии флотационной доводки. Практически закончили мы эту технологию и сейчас в полной мере можем получать выгоды от многолетнего, будем говорить, труда акционеров, трудового коллектива и производить практически по 100% акатышей премиум качества. В марте месяце произведено тоже рекордное количество магнетитового концентрата, 1 300 000 тонн. В марте также мы произвели 960 тысяч тонн акатышей собственного сырья, это руда, добытая в карьере Єристівського горнообійдітельного комбінату, Полтавського горнообійдітельного комбінату. За результатами роботи у 2013, 2014 та у першому кварталі 2015 року компанія «Ферекспо» є найбільшим на пострадянському просторі виробником залізорудних окатків та їхнім експортером за кордон. Народний депутат України Костянтин Живаго на нараді адміністративно-господарського активу зауважив, що група «Ферекспо» є великим інвестором в економіку України і Полтавщини, зокрема. За 2014 рік обсяг реалізованої продукції промислової склав більше 13 мільярдів гривень з ПДВ. І це стосовно курсу, який був в середньому менше, ніж 12,95 по року 2014-го, тобто це більше мільярда доларів Сполучених Штатів Америки. Тобто по сьогоднішніх цінах, і в цінах цього року, і по курсах цього року, це, ми сподіваємося, буде більше, ніж 20 мільярдів гривень. 20 мільярдів гривень – це, відповідно, майже
1,3 або 1,4% валового внутрішнього продукту всієї країни. Обсяг інвестицій в розвиток Полтавського, Єрсівського та Біланівського гірничо-збагачувальних комбінатів наразі сягає 717 мільйонів доларів. Це найвищий показник на Полтавщині. 67% всіх інвестицій, які були вкладені в Полтавську область, припали саме на місто Комсомольськ і прилеглі території. Ми бачимо, що Полтава отримала майже 13% інвестицій, Кременчук – 5,1% інвестицій, Миргород – 0,5%, Лубний – 0,6% інвестицій. На завершення наради голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко зауважив, що вражений результатами ефективної роботи підприємств групи «Ферекспо» і їхньою співпрацею із територіальною громадою. Губернатор щиро подякував народному депутатові України Костянтину Живаго за значний вклад у розвиток краю. Кращої моделі, ніж в місті Комсомольській, я не бачив. От та модель співпраці бізнесу і місцевого самоврядування – те трансформування здобутків, які сьогодні отримує бізнес в Комсомольську, на території всієї вашої комсомольської громади, я теж не бачив. Я вам скажу чесно, відверто, ті умови, в яких сьогодні працює Костянтин Валентинович, низький йому уклін. Те, що сьогодні героїчно робить Костянтин Валентинович Живаго на теренах Полтавщини, не боїться вкладати гроші, це, я вам знаєте, дорогого вартий. Тому, Костянтин Валентинович, вам особисто подяка. Валерій Головко також висловив вдячність за ефективну роботу міському голові Комсомольська Сергієві Супруну. Я пишаюсь вашим містом. І ту модель, яка існує сьогодні в Комсомольську, буду впроваджувати в територіальній реформі всієї Полтавщини, сказав губернатор.